Це історія про Василя Сліпака, якого, на жаль, вже немає серед живих. «Міф» – це документальна стрічка режисерів Івана Яснія та Леоніда Кантера. Розповідає про оперного співака, який мав успішну кар'єру у Франції, проте кинув усе, аби піти на український фронт. Для фільму його творці по цілому світу збирали архівне відео. Щоправда, деякі унікальні кадри не увійшли до фільму. Люди їх надсилали надто пізно. Наприклад, там кадр, де Василь після опери, грандіозної, величезної опери, виходить на сцену. І коли жена біс його кличуть, виходить з прапором українським на плечах, так як виходять, наприклад, там на Олімпійських іграх переможці. Я ніколи не бачив, що в опері, наприклад, там хтось виходив з прапором своєї країни. У стрічці дві сюжетних лінії – історія Василя Сліпака та казкового Джельсоміно, у якого вкрали голос. Тож у фільмі переплелись документальні кадри і анімовані. Знімальний процес розпочали з передової, розуміючи, що побратимів Василя теж може забрати війна. На момент виходу фільму троє із них уже загинули. Коли ми вже рухалися на передову, ми домовилися з таким позивним «Розписний». Він знімав якраз декілька кадрів мав з цього бою, і ми домовилися з ним, що ми все-таки в нього заберемо відео з мобільного телефону, фотографії. І коли приїхали, почали шукати розписного, нам сказали, що він вчора загинув. Зйомки відбувались і в Парижі, де жив та працював Василь Сліпак. Там він був своєрідним рупором українства. Василь завжди був першим, завжди був ініціатором. Він взагалі був максималіст. Він, якщо щось вибирав, то в опері йшов на саму головну роль, саму яскраву, саму пишну. У кінотеатрах фільм «Міф» про Василя Сліпака показуватимуть із 8 лютого.